Розпал дня голосування у Великій Британії. Там вже втретє за 5 років обирають депутатів до парламенту. Від цих дочасних виборів залежить, чим закінчиться Брекзит. З яким настроєм голосують британці та яких результатів варто чекати, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Ще до відкриття дільниць вишикуються довжелезні черги. І потік людей не зменшується протягом дня. Такого ажіотажу на виборах, тим більше дочасних, не було давно. На агітацію партії мали лише 6 тижнів, але їх вистачило, щоб ця кампанія стала однією з найбрудніших в історії. Мене сюди привела вся ота брехня, перебільшення, неввічливість у політиці. За цей рік я, мабуть, найбільше кричала на радіо і телевізор. Ви що, маєте нас за дурнів? Причиною цих дочасних виборів став Брекзит. Адже парламент та уряд ніяк не могли дійти згоди щодо умов розлучення з Євросоюзом. У результаті депутатів обирають втретє за 5 років. Це сумно, що ми знову йдемо на вибори. Таке враження, що голосували тільки вчора, а насправді відсунулися назад, а не зрушили вперед. Багатьом дуже важко визначити партії, які відповідали їхнім переконанням. Як і кожен із 650 депутатів, прем'єр-міністр теж має перемогти на своєму окрузі. Для Бориса Джонсона це район на заході Лондона. І за традицією прем'єри без зайвої скромності голосують за себе. Утім, Борис Джонсон вирішив прийти на дільницю за місцем проживання. Ось ця знаходиться у кількох сотнях метрів від офіційної резиденції глави уряду. Боротьба на цих виборах запекла і точиться, по суті, між двома партіями – консерваторів і лейбористів. Борис Джонсон сподівається отримати переконливу більшість і лояльних депутатів. Найімовірніше, що консерватори матимуть невелику більшість, і Борис Джонсон повернеться в кабінет на Даунінг-стріт. Та оскільки розрив незначний, а в опитуваннях є похибка, то, можливо, жодна з партій не отримує більшості. Лідер лейбористів Джеремі Корбін усе ще сподівається посунути Джонсона з прем'єрського крісла. Він обіцяє винести питання Брекзиту на новий референдум. А вже завтра стане відомо, за що ж проголосували британці. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».